правда. Я хочу, щоб кожного українця в душі був чудовий настрій, чудовий погляд, світлий погляд, бачення перспективи. А це буде тоді, коли в людей буде робота, зарплата, коли їхні діти будуть нагодовані, забезпечені, навчені і матимуть можливість себе реалізувати у рідній країні, а не поза кордонах. Я бажаю, щоб саме так українці жили в рідній країні, достойно, у багатій, достойній країні. Ви питаєте, як оцінюємо те, що відбувається навколо Ради, як і в Раді, бардак. А в країні хіба не бардак, такий же бардак. Бездіяльність президента, бездіяльність влади, відсутність фактично влади. Коли кожен політичний зайда, типу Саакашвілі, може приїхати гастролювати тут, проводити політичну діяльність. Коли московська зозуля Тимошенко, яка виводила в офшори гроші, коли я ще в дитячий садок під сіл ходив. Точніше, я не ходив в дитячий садок, я в дитдомі був. А вона вже з Лазаренком бабки в офшори виводила. І сьогодні ця прабабушка української корупції розказує про боротьбу з корупцією, боротьбу з офшорами. Все це цирк і обман українців. Ми підтримуємо вимоги людей. Політичні вимоги, безумовно, правильні. Але коли говорять про велику політичну реформу, а чому серед тих вимог великої політичної реформи немає вимоги про закон про імпічмент президента, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради? Чому раптом друг президента Саакашвілі забув про ці вимоги? Чи не є це спільна гра, до речі, із самим Порошенком? Там, де Порошенко, там, де влада, там хаос і бардак. Там нещастя для українців. Тимошенко, Порошенко, Саакашвілі. Вони не борються за людей, вони борються за владу. Вони 20 років колотять і знищують країну. Вони не можуть нажратися, накрастися. І для них українці – це розходний матеріал у їхній боротьбі для влади. За владу. А для мене українці – це все. Їхня безпека, їхнє здоров'я, їхні робочі місця, їхні можливості заробляти. От вони хаос влаштовують, а я зроблю, щоб в країні був порядок, щоб в українців була робота, зарплата. Вони борються за владу, а ми боремося за те, щоб підняти людям пенсії, щоб підняти людям зарплати. Юлька за це не голосує. Їй не треба багаті українці, їй не треба робочі місця для українців, їй не треба продаж української продукції. Їй треба одне – влада. Тимошенко треба влада, Порошенку треба влада, хворому наркоману Саакашвілі треба влада, їм всім треба влада. А мені треба мир, спокій, порядок, дисципліна, робота і зарплата. І достойна старість. Пане Олеже, дуже, коли законопроекти винесуть сесійний зал, зняття недоторканності, створення антикорупційного суду і відкриті виборчі списки на виборах, ви підтримаєте, ваша фракція підтримає такі законопроекти? Ми автори закону про зміну виборчої системи. Має бути пропорційна виборча система. Нащо нам та гнила продажна мажоритарка? Порошенко пішов, засіяв, бо вони ж найбільше грошей мають. Засіяли, провели мажоритарників, потім тут куралісять в парламенті разом із своїми друзями Саакашвілі. Спочатку створюють проблеми, а потім ховаються. І вся країна повинна відволікати сили з фронту, щоб зупинити цей грузинський цирк в Україні разом із московською зозулею. Тому, безумовно, ми підтримуємо зміну виборчої системи. Що стосується антикорупційних судів, да не дуріть народ. Нам вже розказують 3 роки про судову реформу, яку проводить влада. Так у нас кожен суд, якщо реальна судова реформа, у нас кожен суд, саме сільський, Борзнянський мій суд районний, де я у Борзні в інтернаті вчився, має бути антикорупційним судом. А то в нас виходить як? Що для всіх українців, для мільйонних людей в Україні корупційні суди. І, значить, влада визнає, що всі ті розмови про судову реформу – це була брехня і обман. І лише спосіб президента підпорядкувати собі судову гілку влади. А для когось треба окремі якісь антикорупційні суди створювати. Я хочу реальної судової реформи, наша команда. Реальна судова реформа одна – звільнення всіх до одного суддів. І щоб кожен в Україні суд був антикорупційний. І щоб кожному судді в Україні, в самому забитому райцентрі, Господи, мене прости, що я наші найкращі райцентри називаю забитими. Але це через владу. Чому вони забиті? Бо в людей нема там роботи і зарплати. І корупція по судах і у владі. А я хочу, щоб там корупції не було, щоб кожен українець, незалежно від того, як називається суд, антикорупційний, господарський, адміністративний, цивільний, кримінальний, щоб там була справедливість, щоб там був закон і щоб там був порядок. Що стосується скасування недоторканності, за обома руками. Нащо мені недоторканність? До мене кожен може з вас дотронутися, якщо легенько.
А якщо ні, то дамо здачі. Але недоторканність треба знімати разом із імпічментом, законом про імпічмент, я автор цього закону, і законом про ТСК. Сьогодні я підозрюю взагалі тут велику політичну гру, яка перед нами розігрується за участю Порошенка і Саакашвілі. Зверніть увагу, Саакашвілі не висуває вимог імпічменту президента, закону і ТСК, а лише зняття депутатської недоторканності. Що значить сьогодні зняти недоторканність, залишивши безконтрольним президента, який водночас керує всіма правоохоронними органами, Генпрокуратура, СБУ і так далі, і так далі. Це означає перетворити депутатів на кнопкодавів і перетворити парламент на філіал адміністрації президента. Ми за зняття депутатської недоторканності, але разом із прийняттям закону про імпічмент президента і про тимчасові слідчі комісії, щоб кожен і президент, і народний депутат, і суддя, і прокурор, і кожна людина в Україні суворо дотрималась вимогів законів.